Батуги, арабники або пльот. Це була також дуже потужна і небезпечна зброя. Але чомусь ось ця зброя більш подобається нашим сучасним жіночкам. Чому, не знаємо. Спробуємо вам пояснити, чому козаки використовували батуги як зброю. Раніше, як і в даному випадку, ось таку зброю робили зі шкіри домашньої худоби. Але найнебезпечніша частина цієї зброї – це ось цей хляст, який свого часу робився з кінського волосся або з шовкової ниті. Чому ж небезпечно? Ви що, не чули цей ляпас? Ну, не чув поближче. Ось цей ляпас з'являється тоді, коли при потужному ударі ось цей хлястик досягає швидкості звуку. Понад 1200 кілометрів на годину. І небезпека була у тому, що якщо вдарити в будь-яку незахищену частину тіла, обличчя, оголений торс, стіна, то при потужному ударі ось цей хлястик.